на классе все нормально. Че тебя так обидно на меня? Назад! Мабуть, скоро бати вечір приїхав, сів на брови, розвився з риб, забрав собі мого коритя, коня на ніч. І це було, це просили, це запалю нахуй. Моя крові немає, кров плаває, немає ніхуя нічого. Я вам кров тя. Наше! Я дав вперед, бо й до спе, ви зрозуміли. Не треба нічого. Вперед. Кольцо? Чуєте? Може поки ви об'їдете туди, ви будете йти з нами до Бабінської? А що таке? Я би підійшов в магазин, зробив туди. Та йди. Вам нічого не треба? Що мені треба? Ай. Я ж на лежах можна увидеть. Камінь собі поклали. Куди? Магазин? Ну, то сядемо, батарея, ну, тато зараз підемо в магазин, а тато затече сиво.